нас є група в Фейсбуці села Станіслава, Олександрівки, і я один з модераторів цього. Я десь 2 роки, як почав викладати фотки там, з коптера, якісь там квітки, якісь красу, і люди почали такі дивитись, кажуть, о, чуваки, це що в нас? Типу, в нас так красиво. В дитинстві тут була лодочна станція з катамаранами, там, з лодками. І я пам'ятаю, це в 90-ті, початку 90-х, коли там ці всі розвали були, і люди ці всі лодки розтягнули. А до 90-х реально ти приходиш на берег і немає взяти лодку в прокат, типу, всі зайняті були. Катамарани, лодки. І, тобто, в Станіславі була, до речі, був яхт-клуб. Там тренувальна база була, якісь там ще навіть титуловані там чуваки там займалися. І ну, завжди ідея була саме з водного чогось починати. Ну, мої там діди-прадіди ще з 19 століття. Одні з перших, мабуть, переселенців. А Петровича ще давніше. Я повернувся, коли 2008-го був криза, бабахнула. І в мене з роботи там травли почалися. І я такий, треба щось міняти. Я жив в Криворозі на той час. Звільняюсь з роботи, приїжджаю в село, і такий сижу 3 місяці, там депресую. Ну реально не знаю, що робити. І ну, в мене завжди було хобі, там фотозйомка і відеозйомка. Ну, 2 роки тому я зняв пару роликів про цю місцевість. Взимку знімав гори тут. І воно там облетіло інтернетом реально за тиждень там декілька десятків переглядів. Андрюха підтягнувся, я йому кажу, чувак, давай будемо розвивати туризм. А нам всі кажуть, туризму тут немає. Ти бахнувся. Кажуть, туризму тут нема. Одеса дуже велике місто. І, ну, мабуть, не кожному там можна вжитися і війти в стихію того місця. До всього в мене народилася дочка, і якось так подумалось, що, напевно, краще свою дитину ростити у здоровому місці, на здорових продуктах, в здоровому оточенні, щоб вона бачила оцю красу, пробувала цю воду. Купили байдарки, почали розкручувати тямку. Байдарки взагалі це щось нове тут. Байдарки це от Нижнє Дніпро, плавні, і тут ніхто їх ніколи не використовував. Навіть ті спортсмени, які там тренуються в Херсоні, вони ніколи з лиману не запливали. Ну тут хвиля, тут вже більш відкрита вода, широка вода і. Дуже залежить від погоди. Да, від погоди. Ну і плюс дуже круто ходити в хвилю. Якщо хтось любить, знаєш, там, типу, аля там білу воду, як в гірських річках, то реально, типу. Ну, дуже круто. Типа, ну, воно безпечно, там вони не перевертаються, а долька екстриму є це. Тут ти йдеш прямо по відкритій воді, а тут ти заходиш тихенько, птички, звірина якась там. До речі, дуже круто, що птички. Ну, ти не лякаєш пташок, так знаєш, всю цю живність. Вони дуже тихо йдуть, цей підплив там 20 метрів, чаплі ходять, там пелікани сидять. Дуже круто. Плануємо зробити дитячу школу. Не знаю, наскільки це в нас вийде, наскільки це реально і перспективно. Не знаємо, з чого почати. Так, да, не знаємо, з чого почати, але хочемо займатися з дітьми. Такий соціальний проєкт, бо я недавно почув від місцевих дітей, там, знаєш, там 13-15 років, що більшість з них не вміють плавати. Ті, що тут виросли. Тобто для нас там 6 років, 7 років було, типу, не вмієш плавати. Це не мислимо. Ну, це, коротше, щось таке. А є такі діти, які навіть за все життя тут ні разу на воді не були. Вони не знають, що таке, типу, туризм, окрім там поніжитись на морі, знаєш, там на пляжі, їх там батьки возять. І хочеться їх показати, от туризм це от він може бути таким.
коли виїжджають або бачать фотографії там от, з виїздів наших, вони: «О, а де це?» Та усьо тут, там, 100 метрів, твої хати. Ніхто не вірить, що тут так гарно. Навіть місцеві позабували. Ну, це так само, як одесити ніколи не бувають на морі, там, а ті, хто живуть в Карпатах, ніколи не ходять на Гаверну. Так само ті, хто живуть тут, ніколи не бувають так на прогулянках. Ніколи не бачать там краси, ніколи не їздять там на півники дивитися. Весною там, як цвітуть дерева в балках, там і все таке. Там дехто каже: «А чого ви не фоткаєте сміття там? Як тут, типа, загажено все?» Я кажу: якщо ми будемо приїжджати людей до чогось гарного, то може люди почнуть це бачити і самі скажуть: «Та ні, я не буду викидати сміття, бо тут круто». І останні 2 роки ми сюди приїжджаємо, і з кожним разом менше-менше сміття. Ну, типу, можна там відкрити магазинчик, який, знаєш, там тобі буде капати якийсь прибуток, і типу, все норм. Ну, типу, будь-хто це може зробити. І в мене по життю така штука, що я щось роблю, те, що в апріорі воно трошки ненормальне. І добре, що в мене є дружина, яка підтримує мої там дебільні ідеї. Сім'я — це проект. А коли один проект допомагає іншому — це взагалі круто.